Запорізький пауерліфтер та військовослужбовець ЗСУ Євген Олексенко посилено тренується 2 рази на тиждень. Каже, хоче потрапити до національної збірної, яка представлятиме Україну на іграх нескорених. Міжнародні спортивні змагання для поранених військовослужбовців та ветеранів відбудуться у вересні в Німеччині. Я буду в режимі лежачи пауерліфтингу виступати. Спочатку у нас буде відбір у Львові 28 квітня. Змагання почнеться. Кілька днів будуть продовжуватися, потім вже ми будемо чекати на склад команди. Це відбір буде у нас, як чемпіонат України серед військових. Потім змагання вже будуть у Німеччині, основні, міжнародні. Торік у квітні в боях у Донецькій області військовослужбовець отримав поранення лівої ноги та голови. Після проходив лікування та реабілітацію, а вже у серпні взяв участь у ветеранських змаганнях «Ігри воїнів», що відбувалися в США. Там Євген Олексенко здобув перемогу та встановив новий рекорд. У ваговій категорії понад 107 кілограмів відтиснув 210. Звичайно, якщо б не було поранень, було б краще. Але ми не повинні шукати собі виправдань, щоб не досягати своїх цілей, я так вважаю. Євген Олексенко каже, відновив тренування на початку квітня після піврічної перерви через військову службу. В день займається 1,5 години. Це тренування, це жим лежачи, під різними, так би мовити, кутами, але тільки специфіка своя, що треба по правилам інвалідів. Поки я думаю тільки про відбір на 28 число, а вже якщо потраплю до команди, буде можливість тренуватися, буду намагатися побити свій власний результат, покращити його хоча б на якусь кількість кілограмів. Загалом Україну на міжнародних спортивних змаганнях «Ігри нескорених» будуть представляти 24 спортсмени. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.